Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Румунії Клаусом Йоханнісом, у якій глава румунської держави підтвердив свою участь в майбутньому саміті миру. Про це глава держави повідомив у телеграмі, передає Укрінформ. Провів розмову з Клаусом Йоханнісом і подякував Румунії за підтримку, зокрема за новий пакет військової допомоги, який готується. Поінформував президента Йоханніса про поточну ситуацію на полі бою та ключові оборонні потреби України, особливо в ППО різних типів. Також під час розмови сторони домовилися прискорити спільну роботу над двосторонньою угодою у сфері безпеки. Президент відзначив наступне. Я вдячний президенту Йоханнісу за те, що він підтвердив свою участь у саміті миру, а також за готовність докласти зусиль для заохочення участі інших країн. Також президент України Володимир Зеленський у телефонній розмові запросив президента Анголи Жоао Лоренсу взяти участь у саміті миру. Про це глава держави також повідомив у телеграмі. Провів телефонну розмову з президентом Анголи Жоао Лоренсу. Подякував за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, а також його особисту позицію щодо засудження російської агресії. Запросив президента Лоренсу взяти участь в інавгураційному саміті миру у Швейцарії. Для нас важливо, щоб на саміті прозвучали голоси Анголи та інших країн Африки, особливо щодо такої теми, як глобальна продовольча безпека. За його словами, президенти також домовилися продовжити контакти на різних рівнях, щоб розвивати відносини між країнами, і глава держави запросив президента Анголи в Україну. Як повідомлялося раніше, то глобальний саміт миру відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. Очікується, що участь у ньому візьмуть глави держав та урядів з усіх континентів країни, які візьмуть у ньому участь. Вироблять спільну переговорну позицію і передадуть її Росії. Українська формула миру – це дипломатичний механізм, який пропонує Україна для досягнення справедливого закінчення розв'язаної Росією війни. Представник України при Європейському Союзі Всеволод Ченцов заявив, що переговори України з ЄС можуть формально розпочатися навіть 25 червня, буквально того ж дня, коли відбудеться міністерська рада з загальних питань ЄС, яка має ухвалити переговорну рамку. Про це Ченцов розповів у коментарі кореспонденту Укрінформу під час українсько-люксембурзького бізнес-форуму в Люксембурзі. 25 червня відбудеться міністерське засідання, так звана Рада з загальних питань – General Affairs Council. Це той формат, який має затвердити переговорну рамку, і за традицією переговори можуть початися буквально в той же день після її затвердження. Водночас, на його думку, не варто акцентувати на тому, що ухвалити таке рішення планують раніше, ніж головування перейде до Угорщини. Як пояснив Ченцов, Бельгія з самого початку мала цю амбіцію відкрити переговори з Україною за свого головування. Це нормально, якщо ця мета буде досягнута. Водночас, я не думаю, що будь-яка країна, я вже не кажу про ситуацію країни у війні, рухалась в ЄС з такою швидкістю, пояснив Ченцов. Найголовніше, за його словами, це підтримувати швидкість. Тут важливо тримати темп. Ми відкриваємо переговори за бельгійського головування. Далі, буквально наступного дня, ми зможемо вже готуватися до наступного практичного етапу. Це так званий двосторонній етап скринінгу, під час якого ми будемо розповідати, наскільки імплементоване європейське законодавство в Україні. І в Єврокомісії відповіли на твердження російської пропаганди про те, що Володимир Зеленський нібито є нелегітимним президентом України, оскільки 25 травня 2024 року спливає його 5-річний термін на посаді. Як повідомляє «Європейська правда», про це на брифінгу сказав речник Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Станов в Брюсселі у вівторок. Він гадав, що Україна не може провести вільні вибори, тому що перебуває під ударами російських ракет, безпілотників і бомб, а мільйони людей стали переміщеними особами всередині країни та за її межами. Організувати вибори в такій ситуації неможливо. Хіба за таких умов можна збирати людей на виборчих дільницях? Вони стануть мішенню для лідера РФ Владіміра Путіна.